У Сумах показали виставку робіт учасників конкурсу на реконструкцію театральної площі. Сумських дітей вчили, що робити в разі булінгу. Змагання з лижних гонок розпочались в урочищі Токарі. Вітаю глядачів ЮА Суми. В ефірі вечірній випуск новин. Виставку робіт учасників конкурсу на реконструкцію театральної площі представили сьогодні у Сумах. Знаходиться вона на другому поверсі управління архітектури міста на Воскресенській 8А. Побачити її можна буде до 1 березня. Роботи бачила Ірина Касьяненко. Це роботи учасників конкурсу на реконструкцію театральної площі. Він проводився з 16 жовтня минулого по 9 січня цього року. Два тижні тому журі визначило тих, хто посів друге і третє місця. Перше вирішили не присуджувати. Результатами ж конкурсу задоволені не всі учасники. Я хочу висказати претензію нашої команди. Я хочу висловити претензії нашої команди до організаторів конкурсу по трьох пунктах. Перше – те, що не було присуджене перше місце. Це дуже поганий приклад у світовій практиці. Друге – те, що були зняті дві треті команд. І третє – те, що наш проект зняли з конкурсу за те, що ми опрацювали ту ділянку, яка не підлягає розробці. Але проект, який посів друге місце, також опрацювали цю ділянку, і таке вибіркове ставлення до проєктів, ми вважаємо, що це несправедливо. Ми думаємо, що це несправедливо. Головний архітектор Сум Андрій Кривцов коментувати це відмовився. Сказав, що обґрунтували свою думку у протоколі, його надіслали цим учасникам. Згідно з документами, розміщеними на сайті Сумської міськради, всі проєктні пропозиції допустили до конкурсу. А така кількість учасників – 6. Бо саме стільки було надано проєктних пропозицій. Щодо відсутності першого місця і подальшої долі проєкту переможця Андрій Кривцов розповів. Вирішили, що першого місця не будемо присуджувати, тому що немає такої роботи, щоб влаштовувала, тобто можна було б глянути, як кажуть, і вміряти від щастя. За умов конкурсу це є концепція подальшого, тобто бачення архітекторів, як можна реалізувати цей простір. Оскільки в нас в умовах конкурсу було зазначено, щоб основним це спробувати використати підземний простір під так званими фонтанами, чашами фонтанами, які зараз в занедбаному вигляді. І вони досить там великий простір, там десь близько 1000 квадратних метрів. І вони знаходяться в комунальній власності. То, в принципі, якщо, я думаю, що на перспективу, якщо буде проведене або аукціон або ще якісь там дії по передачі в оренду чи там з правом викупом цих приміщень, то я думаю, що тільки тоді ми приступимо до реалізації задуму, тому що та робота, яка зайняла друге місце, вона в принципі показує, як можна раціонально це використовувати. Мова йде про 6 гектарів у центрі Сум. Їх і виносили на конкурс. Сама театральна площа займає 1,5 гектара. Такий вигляд має театральна площа у Сумах. Вона, як і театр Щепкіна, побудована у 1980 році. Ліворуч розташовані фонтани, які вже понад 20 років не працюють. Востаннє реконструкцію театральної площі частково робили у 2017 році. Ірина Касьяненко, Владислав Бурнаков та Сергій Мілевський. Новини на ЮА Суми. А ось рішення про проведення конкурсу з реконструкції театральної площі просять визнати незаконним. З такою вимогою звернулась до суду приватна комерційна фірма «Сейро». У відповідачах – Сумська міськрада. На площі за театром у довгостроковій оренді фірма має 4 сотки землі, де планує кафе. Підприємці вважають, що після затвердження концепції реконструкції площі не зможуть його побудувати. Саме рішенням виконкому зазначено саме як реконструкція. Якщо б вони зазначили нова забудова або реконструкція взагалі тільки своїх об'єктів, питань не було. Але вони по цю реконструкцію внесли і наші об'єкти, які їм не належать. До додатку 1 до умов конкурсу внесено зміни. Зокрема, зобов'язано учасників конкурсу враховувати, що земельна ділянка на розі вулиць Герасима Кондратєва та провулку Академічному перебуває в довгостроковій оренді. Саме ця земельна ділянка з відповідним кадастровим номером перебуває в оренді позивача. Що це означає? Що організатор конкурсу в умовах конкурсу передбачив, що учасники конкурсу повинні враховувати, що там планується якесь будівництво і фактично її не чіпати.
Суд вирішив долучити до розгляду справи обласну раду, оскільки їй належить театр, краєзнавчий та художні музеї. Наступне засідання призначили на 12 березня. Нагадаю, договір оренди на 4 сотки землі за театром міська рада уклала з фірмою «Сейро» у 2002 році. На цій ділянці фірма хотіла зробити кафе і побудувала фундамент під нього. У 2003 році територію міська рада визнала рекреаційною зоною і скасувала власне рішення про укладення договору оренди. З 2016 року триває кілька судових спорів щодо цієї ділянки. В одному з них йдеться про скасування державної реєстрації права власності на фундамент майбутнього кафе 20 березня. Верховний суд має винести остаточне рішення. І сьогодні зранку в правовому управлінні та у двох відділах міськради прокуратура провела обшуки. Слідчі дії відбувалися в рамках кримінального провадження щодо загибелі дитини в ліфті у січні цього року. Вилучена документація, яка зараз опрацьовується, відповідно за результатами опрацювання буде надано правову оцінку певним посадовим особам. А і скажіть, будь ласка, документацію вилучали стосовно певних ліфтів чи... Так, стосовно ремонту ліфтів, стосовно функціональних обов'язків певних посадових осіб, які мали, скажімо так, наглядати за використанням коштів, за проведенням цих робіт, чи знову ж таки потім за... Ми знаємо, що неодноразово зверталися і мешканці будинків, і безпосередньо дідусь загиблого немовляти, і скаржились на незадовільну роботу підйомника, який був відремонтований буквально декілька місяців тому. Прийшли з виїмкою документів все, що зв'язане з ліфтами. У них був перелік документів, на які ми надали копії. А які саме документи шукали у вас? Ну, я зараз вже не пам'ятаю, всі розпорядження, робота комісії, приписи держпраці і так далі. 2 січня у підйомнику багатоповерхівки, що знаходиться за адресою Суприна, 31/1, загинув двомісячний хлопчик. За цим фактом директору та електромеханіку компанії, яка обслуговувала ліфт, вручили підозри. Наразі, за рішенням суду, чоловіки знаходяться під домашнім арештом. До 15 лютого спеціальна комісія міської ради мала озвучити результати внутрішнього розслідування. 18 лютого голова комісії Максим Галицький сказав, що термін службового розслідування та відсторонення від посади директора департаменту інфраструктури Григорія Яременка, до якого надходили скарги на роботу капітально відремонтованого ліфту, продовжили до 1 березня. Григорій Яременко спілкуватись з нами щодо цієї історії відмовляється. Визначити самостійно, що таке булінг та як діяти, якщо ти став свідком таких дій. Сьогодні все це розповідали учням Сумської 6-ї школи психологи Сумського відділку поліції у рамках проєкту «Стоп булінг». Більше подробиць в матеріалі Катерини Гладенко. У нас завдання, що відчуває жертва? Що відчуває жертва? Давай, диктуйте мені. Відхилення здоров'я. Ні, що вона відчуває, що вона відчуває? Образу. Тиск на себе. Образу. Тиск на себе. Тиск. Біль. Невпевненість. Так, учні 8-го Б-класу 6-ї школи виконують поставлені психологом завдання. У групах діти визначають поняття булінгу, агресора та жертви. Булінг – це скування своїх однолітків або людей, які не схожі на тебе, які мають якісь відхилення, тобто в здоров'ї або зовнішньо. Тому я колись сталкувалася з булінгом, я дивилася, як люди його чинять. Тому це дуже страшно і тому я хотіла б, щоб ми уникали цього. Я не скажу, що у нас трапляється це так часто, але, звичайно, у кожної школи, напевно, є таке, і, можливо, таке трапляється. Бувають такі проблеми, такі, як сказати, недомовленості, і тому таке трапляється. Але щоб так часто, щоб так видно, ніби. Просто це бувають якісь недомовленості, так можна сказати. Фахівці розповідали учасникам тренінгу, до кого варто звертатись, коли стаєш очевидцем чи учасником цькування. Найбільшим колом співпраці саме з боротьбою з булінгу – це є найближчі друзі, які, можливо, є старшими за них, можливо, це старшокласники. Також безпосередньо це вчителі, класні керівники і батьки. Ми зосередимо свою увагу на тим, що і як, і в який час потрібно говорити своїм батькам, а також класним керівникам.
На сьогоднішній день активно розглядається питання саме кібербулінгу, тобто цькування дітей, знущання дітей в соціальних мережах. На фоні минулорічного блакитного кита та інших різних форм роботи, насильницької роботи з дітьми, ми розглянемо саме форми кібербулінгу, шляхи вирішення. За словами начальника відділу ювенальної превенції Нацполіції Сумщини Сергія Тарасенка, сьогоднішній тренінг – перший у рамках проєкту. Ми вирішили за допомогою наших психологів в ігровій формі, з застосуванням їх можливостей, довести до дітей, що це таке булінг, як його уникнути, як попередити і як вести себе в навчальному колективі. Намагаємося охопити якомога більше навчальних закладів, які розташовані на території обласного центру, а потім плануємо це поширити і на інші райони області. В цьому році звернень з приводу булінгу не було, оскільки зміни у законодавстві вступили в силу лише на початку цього року. Катерина Гладенко, Владислав Бурнаков. Новини на ЮАСУМИ. Згідно з новим законом, що вступив у дію з нового року, доведений випадок булінгу тягне за собою штраф від 850 до 1700 гривень, або ж суд може призначити 40 годин громадських робіт. Якщо ж дитину цькувала група школярів, або вони роблять це повторно, штраф збільшиться вдвічі. Обсяг громадських робіт теж зросте до 60 годин. Якщо ці дії вчиняли малолітні або неповнолітні, від 14 до 16 років штраф заплатять батьки або особи, які їх замінюють. Якщо вчитель або директор школи не сповістить про правопорушення поліціянтів, їх теж оштрафують на суму від 850 до 1700 гривень. У Сумах зіграли заключний матч регулярного чемпіонату області серед команд першої ліги. На майданчику стадіону «Авангард» зустріли сумські «Ворони» та хокейний клуб «Ромни». На матчі побував мій колега Олександр Качанов. Основний час першого матчу сьогоднішніх суперників завершився в нічию 2-2, а в овертаймі роменчани закинули переможну шайбу. До середини першого тайму сьогоднішнього матчу команди закинули одна одній по дві шайби. Під кінець першого ігрового відрізку сумчани ще двічі змусили воротаря роменської команди дістати шайбу з сітки воріт. Другий період матчу вийшов безгольовим, а у заключеному хокеїсти з Ромен змогли скоротити відставання до мінімуму. Третя шайба у ворота Воронів виявилася останньою у матчі, і вони перемогли суперника з рахунком 4-3. Сьогодні ми просто, я думаю, більш зіграні були, так як сьогодні, я вважаю, ми були більш зіграними. У суперника був не основний склад. Гра для нас нічого не вирішувала, а закрити сезон перемогою це непогано. Багато людей не могли приїхати, бо знаходяться у нас нафтовики, які роблять на вахті, і в цей день не могли явитись. Тому ми поставили молодіжний состав ромінської команди, який теж достойно виглядав, і я думаю, що дали бой. Ну, виграє сильніший і опитний. Команда «Ворони» більш опитна, вона пройшла сезон. От наші юнці тільки починають. Я думаю, що вони на будущий рік будуть виступати вже за дорослу команду. Тому це була перевірка їхня в чемпіонаті Сумської області. Незважаючи на перемогу, «Ворони» залишились на п'ятому місці у турнірній таблиці і не пробились у плей-офф. «Ромни» до півфіналу проходять з четвертого місця. Матчі однієї-другої фіналу команди зіграють у суботу. В суботу о 8 ранку зустрічаються команди «Коровинці» та «Бобри», а о 10 грають команди «Ахтирки» та «Ромни». Призерів чемпіонату області з хокею дізнаємось у неділю, 24 лютого. На цей день на майданчику стадіону «Авангард» заплановані матч за третє місце і фінал. Олександр Качанов, Віктор Лапченко. Новини на ЮАСУМИ. Чотири різні змагання з лижних гонок сьогодні розпочались в урочищі «Токарі». Це етап Кубка України, відкриті всеукраїнські змагання серед юнаків та дівчат, обласні змагання на призи триразового чемпіона світу серед молоді Олександра Ушкаленка, а також відкритий чемпіонат області з лижних гонок. Звідки приїхали спортсмени та у яких гонках змагатимуться, дізнавалась Марина Максименко.
Розпочали змагання гонками класичним стилем. Протягом дня спортсмени боролися у своїх вікових категоріях на різних дистанціях – 3, 5, 7,5 та 10 кілометрів. Розподілили лижників на три вікові групи – найстарші 17-18 років, друга група – 15-16, наймолодші учасники – 12-14 років. Вон діти тут на трасі. Я думаю, з'явиться. Першими бігли дівчата в індивідуальній гонці на дистанції 3 кілометри. Було дуже цікаво бігти, мені сподобалося. Я вважала, що я не зможу їх перегнати, але в мене вистачило сил і я в себе вірила, що я зможу. Складна траса тут чи? Да, складна. Було дуже багато підйомів. На спусках лижі майже не їхали. Багато горок крові. Шатається, може винести. На деяких місцях просто можна впасти. І можна поламати лижі, палки, але траса, в принципі, добра. І для змагань Суми сильно приготувалися. На горочки дуже було важко, а так на рівнині було нормально. Ти одна з наймолодших учасниць тут. Скажи, будь ласка, чи важко змагатися з більш дорослими спортсменами? Да. Я вже займаюся 1,5 роки десь, 2 роки десь так вже займаюся. І дуже важко з великими спортсменами. Серед школярів це другий етап всеукраїнських змагань. Перший відбувся у Чернігові, а третій прийматиме Львів. Участь у них беруть найкращі представники своїх областей. Є і учасники чемпіонатів світу, і європейських молодіжних олімпійських ігор. Ковальова Дарина, Жувага Олексій, наші лідери, які в цьому році ще змогуть прийняти участь у всеукраїнській гімназіаді. Участь у змаганнях взяли понад 150 лижників з 6 областей України. В юнацькому спорті це одні з сильніших лижників України, тут у нас присутні. З'їхалися Київська, Харківська, місто Київ, Вінницька область і Сумська область, райони Сумської області. Це Краснопілля, Глухів, Ромни, Шостка, Конотоп. Ямпіль. Погодка на мету мішає, путає, а так все добре. Сьогодні спортсмени змагалися у гонках класичним стилем. Завтра о 10-й відбудеться старт вільним стилем. Наступного дня буде вихідний 24-го до 25 лютого. Лижники розіграють нагороди у мас-старті вільним стилем, а також у комбінованих естафетах. Марина Максименко, Віктор Лапченко. Новини на Йосу. На сьогодні це всі повідомлення, про які я мала вам розказати. Я за вами прощаюся. Завтра ж о 7:30 зустрічайте в цій студії Олександра Качанова. На все добре!